Раніше я представлявся як капітан національної збірної команди України з карате, бронзовий призер Олімпіади в Токіо. Зараз я солдат Горуна. Ніколи не думав, що мені доведеться захищати Україну зі зброєю в руках. Але я готовий. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Макаревич Сергій, срібний призер чемпіонату світу зі стрільби з лука. У цей непростий для країни час поміняв свій лук на автомат для захисту своєї України. Слава Україні! Героям слава! Руський корабль! Іди нахуй! Майстер спорту України міжнародного класу. Чемпіон Європи, бронзовий призер чемпіонату світу, багаторазовий рекордсмен Європи та світу Гавелко Юрій. Служу в Збройних силах України, захищаю Україну. На ненадовго зовсім відложив лук в сторону, взяв до рук автомат. Будемо боронити разом з хлопцями на передовій Україну всіма доступними нам способами. Пора ставити нові рекорди. Я Ігор Кізима. Зовсім недавно я був рекордсменом України, чемпіоном світу та Європи з кульової стрільби по руховій мішені. В той же час я молодший сержант Збройних сил України. Настав час боронити рідну землю. Слава Україні! Я Коростелєв Павло, заслужений майстер спорту України з кульової стрільби, багаторазовий чемпіон світу і Європи. Хочу закликати всіх росіян, щоб витікали швидше з нашої країни, тому що наш дух незломний, ми переможемо. Слава Україні! Я Мельник Галина, заслужений майстер спорту України з карате, старший солдат Збройних сил України, бронзовий призер чемпіонату світу, бронзова призерка Європейських ігор. Готова захищати свою батьківщину. Слава Україні! Я Марченко Вероніка, заслужений майстер спорту України зі стрільби з лука, головний сержант Збройних сил України. Готова обороняти свою батьківщину від вторгнення Російської Федерації. Перемога буде за нами. Слава Україні!